Сьогодні, 22 квітня, близько 17 години на лінію 102 надійшов дзвінок від місцевих мешканців про те, що вони виявили тіло чоловіка в лісосмузі при в'їзді до міста Городок неподалік заправки «Аванта». При приїзді на місце події слідча оперативна група виявила тіло чоловіка 1987 року народження. Тіло одразу ідентифікували та встановили особу. Це місцевий житель. Тіло оглянуто. На тілі немає слідів насильницької смерті і труп направлено на СМЕ. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування.